З початку року від отруєння чадним газом померло 5 закарпатців. На Берегівщині чадним газом отруїлася вся родина. 17-річну дівчину врятувати не вдалося. В Мукачеві вже цьогоріч відбулося 8 займань димарів та 2 випадки отруєння чадним газом. Одна людина померла. У ДСНС нагадують про основні правила безпеки. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі під час установки газової колонки, котла, забезпечте окремий димар для відведення продуктів згорання. Не зачиняйте витяжку до повного згорання при опалюванні твердим паливом. За несприятливих погодних умов треба бути особливо уважним під час вітру, дощу чи туману. В димовому каналі може виникнути зворотна тяга. В зимовий період почастішили у нас випадки отруєння чадним газом. Особливо як в зимовий період отоплювальні прилади, якими ми користуємося, мають бути так само, мали би бути перед отоплювальним періодом перевірені, але вже в ході експлуатації було б непогано їх повторно всі перевірити, тому що, як ви знаєте, чадний газ запаху немає. Тобто, якщо, не дай Бог, десь є витік чадного газу, то це може призвести до летальних випадків. У нас почастішили також випадки пожежі внаслідок експлуатації пічного опалення. Багато людей взагалі забули, що таке перевірка вентиляційних димових каналів. Майже кожного дня поступає до нас повідомлення про займання димарів. Тобто це значить те, що люди зовсім не експлуатують ці. А коли вже стається трагедія, ну, на жаль, ми не можемо повпливати на ті трагічні наслідки, які вона потім приносить в результаті неправильної експлуатації або функціонування цих приладів.